Більше 204 пожеж сухої рослинності на загальній площі більше 167 гектарів та вірусові пожежі на площі більше 2 гектарів. Так, станом на сьогодні ми дійсно маємо невеликий спад, мінус 9%, але на минулому тижні, щоб ви всі розуміли, підвищення становило плюс 1150 у відсотковому відношенні. Найбільша кількість пожеж сталася у Лубенському районі, 72 пожежі. Лубенська територіальна громада 12, Гребінківська 7, Хорольська Новоржицька по 5. У Полтавському районі 69 пожеж, в Кременчуцькому районі 33 пожежі і в Миргородському 30. Лише за 3 дні, четвер, п'ятницю і суботу минулого тижня в екосистемах області виникло 121 пожежа. Із резонансних 25 березня 2023 року в Хорольській громаді село Покровська Багачка в результаті горіння сухої рослинності пожежа перекинулася на сільськогосподарські угіддя, внаслідок чого було знищено 4,8 гектарів кукурудзи на корені. Найбільше занепокоєння викликає загибель людей. У Полтавському районі 22 березня у Полтавській міській громаді село Витівка на приватній ділянці знайдено на місці випалювання сухої рослинності обгоріло тіло жінки 1937 року народження. Та в Лубенському районі 24 березня, як зазначив Олександр Степанович, також знайдено обгоріло тіло і також 1937 року народження. З метою запобігання виникненню пожеж в екосистемах у поточному році співробітниками Головного управління ДСНС спільно із колегами Головного управління Національної поліції, представниками територіальних громад, при залученні членів місцевої та добровільної пожежної охорони проведено рейди по відпрацюванню населених пунктів області та охоплено вже більше 2000 осіб, в ході яких на порушників складено 117 протоколів про адміністративні правопорушення. Безпосередньо, якщо на минулому тижні, коли ми розглядали дане питання на регіональній комісії ТЕНС, було лише 32 протоколи, то вже на сьогодні ми маємо 117 протоколів.